На сьогодні я би хотів почути від вас, від громадськості про наявні проблеми в області. Якщо у присутніх є конкретні звернення по окремим вузьким питанням, у мене щочетверга я змінив прийом, був прийом у прокурора області вівторок, я його дещо змінив у четвер. Приходьте, кожну людину я прийму, вислухаю. Тепер прошу до діалогу. Поновити справи на Поліщука, на Руденка, на Тарищука, тих людей, які давали вказівки кидати димові шашки в людей 21 лютого прямо в місті Луцьку. Матеріали, які стосуються подій листопада, лютого, я зараз вивчаю. І мною буде надана своя особиста оцінка, там при необхідності будуть прийняті відповідні рішення. Чи готові ви провести повну ілюстрацію в себе, в своїй гілці, починаючи від районних, кінчаючи в себе в обласному? Ви ж знаєте, що є відповідний закон і зараз триває відповідна процедура. Відповідно до цього закону проводяться перевірки з залученням відповідних контролюючих органів. Я там щодня підписую запити. Тобто все, як регламентує вказаний закон, відповідно до вказаного закону, проводяться дії щодо перевірки вказаних працівників. Декілька днів тому Нововолинськ, Кроноспан, якась фірма якихось модних олігархів, громадськість поцікавилась, що за підприємство будують ще одне. Журналіст Андрій Медина знімає, його виходять навіть не на території самого заводу. Побиття. Проблема в тому, що за непевною на цей момент, поки що неофіційну інформацію, але принаймні так оприлюднена у ЗМІ, цю подію правоохоронні органи, конкретно міліція, схильна трактувати як 296 статтю Кримінального кодексу, тобто хуліганство. Ну, очевидно, медіа-організації на рівні Києва, спілкуючись з органами міліції та прокуратури, все-таки порушують питання, щоб притягали по 171-й теж. Перешкоджання професійній законній діяльності журналістів. Медина у нас звернувся до органів внутрішніх справ про притягнення тих осіб, які його образили, до адміністративної відповідальності. Він тут сам от у своїй заяві пише, що до нього там виражались нецензурною лайкою, тобто там побиття не було, але якщо він вважає, що цими діями перешкоджали законній діяльності журналіста, то він має право звернутися, якби, ну, для... Значить, він повторно пише заяву, а ви це діло ставите на контроль. Да, так.